Моє вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно у цій порі ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає. З'ясовуємо, якими подіями він запам'ятався Україні та українцям, і як ці події впливатимуть на наше з вами майбутнє. Про це все говоримо, як завжди, з поважними гостями. Я радий вітати сьогодні у нашій студії, як завжди, Олег Голубенко, політичний експерт. Пане Олеже, доброго вечора. Добрий вечір. Глядачам нагадаю телефон 223-09-71. Долучайтеся до нашої розмови, власні запитання ставте, висловлюйте свої думки, проаналізуємо, відповімо. Тож можете телефонувати вже зараз. Будемо говорити про наступне. Ось теми сформулювали неспроста таким чином. Перша наша тема – крали, крадуть і чи будуть красти? Що зупинить збагачення чиновників? Трішки ось пізніше поясню, до чого так загально ми це зробили. Служба безпеки України допитала Савченко через поїздку на Донбас. Де, коли і чи взагалі допитають втікача Януковича? І будемо з'ясовувати, хто і на кого тисне у справі Насірова. Ось наша перша тема – крали, крадуть і чи будуть красти? Чому ми так сформулювали, поясню. Ось сьогодні було кілька таких інформаційних повідомлень в стрічках новин, зокрема, що Генпрокуратура повідомила про підозру колишньому генеральному консулу Грузії в Одесі. Його підозрюють у мільйонних махінаціях. Так, рахуємо, перше. Далі, спеціалізована антикорупційна прокуратура на підставі журналістських розслідувань відкрила провадження щодо першого заступника голови Служби безпеки України Павла Демчини. Два. Так? І також колишній керівник внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби Юрій Шеремет фігурує у кримінальному провадженні про незаконне збагачення. Один день, три, можливо, навіть і більше, але це три таких, що активно обговорювалися, так, питання. Тому і так сформулювали тему. Про що це свідчить, пане Олеже? Що з одного боку продовжують красти, незважаючи на все, чи все-таки наші спеціальні органи запрацювали і починають вирішувати ті справи і відповідати тим вимогам і надіям, на які були покладені на них? Я думаю, що тут причина дещо інша. По-перше, про те, що говорять, що якісь порушуються справи, умовно кажучи, відкривається провадження, потрібно до цього ставитися більш виважено, більш спокійно. Чому? Тому що відповідно до нового кримінального процесуального кодексу, умовно нового, заноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань, доноситься фактично, заноситься будь-яке правопорушення, будь-який злочин, про який повідомляється. Угу. Тобто, не потрібно ставиться до того, що вже обов'язково притягнули до відповідальності, або ми побачимо ці справи в суді. Тобто, ну, є певна заява, є засоби масової інформації, які заявили про ті чи інші можливі злочини. І, звичайно, що орган досудового слідства повинен це все зареєструвати. І, звичайно, не можуть не повідомити про те, що вони такі внесли відомості до реєстру. Тобто, потрібно спокійніше до цього ставитися. Тим більше, в розрізі останніх подій, ми прекрасно розуміємо, що одна з таких найбільш таких, мабуть, резонансних справ, це була справа Насірова. Uh-huh. От, і відповідно потрібно трошки ще додати взагалі, мабуть, пафосу до цих всіх моментів, додати трошечки такого, знаєте, що це не просто, а там багато таких затримань, для того, щоб певним чином розмити взагалі ту проблему, то, що є. Але це не говорить про те, що перестали красти або почали краще працювати. Насправді, красти не перестали, тому що не змінена абсолютно підходи і система. Тобто, наша вся система законодавства, вона таким чином побудована, що інакше чиновник діяти не може. Він має дуже багато можливостей. Він має можливість на будь-чому і будь-як, і він інакше собі не передбачає, як йому взагалі вижити, як йому жити. Тобто, ми не передбачили можливості такого позбавлення суб'єктивних факторів для самого чиновника. Якби ми створили певні умови, такі, як це є в Європі, такі, як є безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, коли, крім безвідворотності покарання, також створені умови, коли чиновник фактично майже не може вчинити такі крадіжки, злочин фактично, а вся система, починаючи від системи оподаткування, закінчуючи взагалі системою правил, взагалі поведінки, правил взаємодії між громадянином, державою і чиновниками, вони зрозумілі, прозорі і вони позбавлені абсолютно, ну, абсолютно неможливо, але максимально позбавлені корупційних ризиків взагалі для осіб, які обіймають такі посади. Коли ж приходять
до влади в нас за наших таких умов, то варіантів і можливостей для пограбунку фактично наш з вами, тому що ми розуміємо, що бюджет взагалі і державні видатки – це наші з вами видатки. Тобто ми їх наповнюємо, ми їх формуємо. То таких можливостей для чиновників безліч, і вони, звичайно, що намагаються залізти в нашу з вами кишеню. Ви сказали цікаву річ, система правил поведінки, так? Законодавча підкріплена система правил поведінки для чиновників, але у нас її немає. І ще одна така річ цікава виходить, коли когось там звинувачують, ну, звинувачення лишень у тому, що людина десь привласнила, десь має якісь статки, і коли потім спливає інформація, що там теща має будинки, або там кум, сват, брат має мільйонні статки, хоча фактично не міг цього зробити, так? І законодавчо довести, що ця людина вкрала, теж неможливо. Ось наскільки нам важливо зараз на законодавчому рівні ось врегулювати ці всі схеми, якими користуються можновладці, коли мають мільйонні статки, ну, по факту. А насправді вони жебраки, якщо так подивитися, які їздять на Лексусі бабусі, живуть в квартирі на 1000 квадратних метрів тещі і такого роду. Так, дійсно, якщо так проаналізувати взагалі декларації ситуації, яку ми маємо, то дивно, чому в наші відповідальні посади не займають, якраз мали би займати тещі, там, співмешканки або там дружини наших чиновників. А насправді виглядає дещо інше. Ми прекрасно розуміємо, що використовуються певні можливості, родинні зв'язки для того, щоб все ж таки приховувати статки, для того, щоб збагачуватися. І тут все ж таки проблема більше системна. Тому що фактично ми створюємо такі умови, що чиновник може це робити безкарно, от, і має таку можливість. Коли ми говорили про необхідність реформування взагалі нашого податкового законодавства, то я думаю, що якби ми перейшли на дещо інші шляхи його реформування, тобто інакше підійшли до формування взагалі податкової системи, адміністрування податків, щоб це було зрозуміло, прозоро і невідворотно. Тобто зараз виходить дивна річ. В нас сплачують податки, сплачують підприємства. Фактично, за працівників. Тобто, не сам працівник сплачує за себе податки, а сплачує підприємство. Так само нараховувати взагалі всі пенсійні виплати і до пенсійного фонду також має підприємство. Всі перевірки здійснюються безпосередньо підприємства. Штрафні санкції до підприємства. І, звичайно, що коли переходять, проводяться певні перевірки, неважливо, з якого питання, яким чином, все ж таки питання задають безпосередньо керівникам таких підприємств. І досить часто їм набагато простіше вирішити це питання в інший спосіб, тобто за рахунок певних хабарів. Це простіше, легше, тому що, по-перше, він не має абсолютно нормальної прозорої системи вирішити те чи інше питання. І в законодавчому полі він змушений це вирішувати інакше. Крім того, давайте не забувати, що в нас, крім того, що є такі прогалини в законодавстві щодо неможливості взагалі сплати, у нас податкова система побудована таким чином, що простіше і дешевше провести ці кошти для підприємств, провести їх безготівкову форму, чи використовуючи цілий ряд інших фіктивних підприємств. І знову ж таки, значить, це комусь вигідно так, абсолютно, так працювати, абсолютно, для того, щоб сплатити ті самі хабарі, і для того, щоб ті самі податки, Київці, як правило, вони ж і кришують, як нас кажуть, взагалі всі ці конвертаційні центри, через які відбувається переведення взагалі наших безготівкових коштів в готівкові, тобто з нормального ринку на чорний ринок. За великим рахунком, наші чиновники, вони фактично пасуться на цьому чорному ринку, який ми фактично маємо на цьому в тіньовому ринку. І тому після цього ми дивуємося, чому в нас зарплати в конвертах, чому у нас взагалі є дефіцит пенсійного фонду, яким чином вирішувати, чому нам потрібно розглядати питання щодо можливого підвищення пенсійного віку, яким чином підвищувати виплати і так далі. І держава починає діяти сугубо такими адміністративними методами, чисто комуністичними. Ми говоримо про декомунізацію, начебто, да, вулиць, декомунізацію назв, от, але
підходи в нас чисто комуністичні, абсолютно. Як починаючи від формування бюджету до певних вказівок. Що робить держава? Держава дає певні вказівки підвищити рівень мінімальної заробітної платні. Якщо ні, то будуть відповідні штрафи. Кого це стосується? В першу чергу це б'є по бізнесу. Бізнес починає, знову ж таки, йому простіше піти в тінь і сплатити певні там винагороду, хабарі контролюючим, перевіряючим органам, ніж задовольнити всі ті потреби, які на нього намагається навісити держава. Тому що виконати всі ті зобов'язання, які йому нав'язують, він фізично вже просто не може. Крім того, в нього завжди є можливість це вирішити поза законом, тобто вирішити в такому порядку домовитися. Тобто в нас вже це стало такою певною українською традицією. І потрібно підходити до того, щоб ми все ж таки створювали умови для недопущення, неможливості взагалі корупційних проявів. За допомогою чого це можна зробити? Тому що ось, наскільки я зрозумів, з одного боку потрібна законодавча база, де буде чітко прописано, за що, хто, як має відповідати. Але щоб ця законодавча база була створена, тут треба народні депутати, серед яких досить таки багато людей, кому це не вигідно. І тут постає питання, а хто ж може примусити? Тиск суспільства? І яким чином суспільство має натиснути, аби дійсно припинити ось це збагачення чиновників? Фактично, вони не прямо плюють в народ, коли гроші десь беруть, незрозуміло звідки, на таких машинах їздять, а потім кажуть, боже, та ми ж такі нещасні, ми такі бідні. Знаєте, проблема в нас не стільки в законодавстві, там самому, да, скільки взагалі в системності підходу до законодавства. Якщо ми говоримо про необхідність, давайте згадаємо, що було, наприклад, коли приймався податковий кодекс. Діюча влада, вони тоді були в опозиції фактично, вони кричали, що це бандитський кодекс, що це там, його потрібно взагалі, це ганьба, це біда, і взагалі ми прийдемо, ми обов'язково змінимо. Результат, прийшли, що змінили? Змінили, додали податків. Це факт, да. Добавили, отримали ми ще додаткові податки. Збільшили тиск на підприємців. От. Ми бачимо, що всі ключові такі закони, які дійсно ключові, вони чомусь вирішуються вночі. Чомусь вони вирішуються перед Новим роком, швиденько, бисенько все поділити. Бюджет, згадаємо, останній. Абсолютно. От. Немає жодного системного підходу. Ми говоримо про такі проблеми, яким чином натиснути на владу. Ну, знаєте, натиснути на владу народ, звичайно, може, але я не завжди вулиця, це є вихід такого тиску. Найкращий варіант і найбільш такий сприятливий, це все ж таки змінювати владу. Змінювати її в демократичний спосіб, під час виборів. І, звичайно, що потрібно підходити досить виважено до тих представників, кого ми делегуємо до влади. Тому що ми повинні розуміти, ми делегуємо певних представників, щоб вони контролювали, допомагали, щоб вони представляли наші інтереси. Ми, з свого боку, повинні їх абсолютно максимально контролювати. І для цього з'являються певні механізми, в тому числі питання з декларації. Ми розуміємо, що це один з механізмів контролю взагалі за діяльністю наших чиновників, наших можновладців. От, крім того, в нас є цілий ряд правоохоронних органів. Звичайно, що дуже багато проблем з тим, яким чином вони працюють. Але ми повинні щодня абсолютно бути такими, знаєте, відповідальними громадянами своєї країни. Ми повинні вимагати, контролювати, от, і добиватися правди. І знову ж таки, потрібно починати з себе, все ж таки, не допускати таких от корупційних проявів і правопорушень, в першу чергу, нам самим, як мешканцям, взагалі, як громадянам. Є телефонний дзвіночок у нас. Доброго вечора, слухаємо. Добрий день. Так, прошу. Горич, місто Київ. Дуже приємно, будь ласка. От з Насіровим вопрос, коли був, тут стояв посуд все время. Американське посольство, представники сказали, що Україні необхідним спеціальний суд. Антикорупційний суд, так. Для корупції. От у мене таке питання. А в чому тут американське посольство інтересованості? У нас є суд, у нас спеціальний, ні, тут там нігде ні Конституції, ні прочі. І взагалі йде звичайний процес. В чому
заинтересованности особой американского посольства в данном процессе с Насировым. Почули вас. Дякуємо за дзвінок. Пане Олеже. Знаєте, я думаю, що тут зацікавленість посольства якраз полягає в тому, що з одного боку вони фінансують, дають певні можливості, певні кошти нашої держави. І, звичайно, що коли дають кошти, вони вправі певним чином вимагати виконання взагалі тих зобов'язань, які ми на себе беремо при отриманні тих чи інших коштів. Це перше. А це сотні мільйонів доларів. Абсолютно. Тепер питання в іншому. Якщо вони фінансують, то постає тоді питання, для чого вони це фінансують? Одна з причин, чому американці, взагалі європейці фінансують всі ці процеси в Україні, для того, щоб, по-перше, Україна залишилася і залишилася в таборі таких країн, які обрали шлях саме демократичного розвитку. От, і потрапили в клуб, в принципі, світових країн, які розвиваються за певними правилами, за певними такими моментами, які гарантують в подальшому безпеку самим Сполученим Штатам і Європейському Союзу. Тому що ми прекрасно розуміємо їхнє ставлення, наприклад, до Білорусі, їхнє ставлення до Росії. Вони просто бояться цих країн, вони розуміють, що... Україна – це такий союзник по демократичному вектору. Абсолютно, тому що якщо ми обираємо певні правила гри, які прийнятні для демократичного співтовариства, то тоді вони можуть розраховувати на нас, як на партнерів, не тільки в торгівлі, але й в галузі безпеки. Вони розуміють, що від нас немає загрози. Загрози того, що в один прекрасний момент прийде диктатор і почне розв'яже військові дії, війну проти того ж самого Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. З великим рахунком ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки бояться цілого ряду таких країн, які не передбачені, де немає демократичних інститутів і цінностей. Такі країни, як Росія, наприклад, такі країни, як Північна Корея, такі країни, як Іран. Чому? Тому що немає там не розвинуті демократичні інститути, які суспільства, які достатньо можуть контролювати свою владу і забезпечувати сталий демократичний розвиток взагалі держави. Крім того, ми повинні розуміти, що світ, він взагалі досить глобалізований. І кожна країна, вона відіграє певну свою роль. Ми розвиваємося, в нас певні є такі цивілізаційний розвиток. І потрібно розуміти, що якщо є місця, де, мовно кажучи, той самий Китай. Це свого роду така світова фабрика. Їй відведена певна така роль в світовій економіці. Ну, і вона по праву заслужила цю роль. Абсолютно. Вони це зробили, тобто певну свою таку роль вони виконують. Так само кожна країна, вона має певну свою роль, певні свої можливості. І, звичайно, що простіше давати кошти, і дешевше давати кошти на розвиток країни для того, щоб вона розвивалась в належному руслі, ніж потім вона стала потенційно ворогом для того самого і вкладати ще більші кошти на боротьбу з нею. Є дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, слухаємо. Доброго вечора. Запитання до гостя. Будь ласка. Будь ласка, скажіть, от ви говорите зараз, що Європа, значить, під курс, дають нам закордонні. На жаль, зірвався дзвіночок, якісь проблеми зі зв'язком. Телефонуйте, обов'язково вас послухаємо. Зараз коротенька рекламна пауза, далі повертаємося. Дякую, що залишаєтеся з нами. Телеканал «Київ», програма «Столиця», підбиває інформаційний підсумок дня, що минає. Разом з нашим поважним гостем сьогодні у студії є Олег Голубенко, політичний експерт. Пане Олеже, вже згадували про справу Насірова. Багато запитань до цієї справи, тому що маємо і тиск суспільства з народними депутатами. Заразом ми бачили, як біля суду були люди. Бачимо і самого Романа Насірова, постать таку видатну, я маю на увазі людину, яка займала досить таки впливове крісло. Одне з найпрестижніших, якщо так можна сказати. Яка ваша думка стосовно цієї справи і подальшого розвитку подій? Знаєте, я думаю, що ця справа буде все ж таки певним чином доведена до суду. Побачимо, не знаю, чим закінчиться взагалі суд, тому що в мене мало надії на те, що реально такого рівня людину притягнуть до відповідальності. Тому що це досить складно, досить багато таких впливів, політики в цьому питанні. І наші суди, вони не настільки, і правоохоронні органи настільки зараз незалежні, щоб вони могли винести певні такі вироки, яким би суспільство довіряло. Бо в будь-якому випадку, які б не були би результати, повної довіри суспільства в цьому не буде. Тому що
ми прекрасно розуміємо, що проблеми з правоохоронними органами і судовими інстанціями в нас в країні колосальні, так само, як і проблеми взагалі з корупцією. Настільки це все переплетено. Я думаю, тут потрібно зосередитися на дещо інших речах. Тобто, насправді, що таке посада головного, ну, Державної фіскальної служби, тобто головного податківця? Це має бути посада сугубо статиста. Тобто, особа, яка може дивитися, контролювати, робити якісь аналізи, якісь зрізи, якимось чином давати якісь рекомендації, впливати взагалі на розвиток економіки держави і на ті податки, які фактично збираються. Ну, це ви сказали, як в ідеалі має бути, а абсолютно. У нас в Україні? Тобто, правильно, але що ми говоримо? Ми говоримо про те, що ми повинні змінювати систему взагалі підходу до адміністрування податків і податкову систему, а не змінювати тих осіб, які приходять на цю посаду. Тому що ми розуміємо, що яка б особа не прийшла, вона попадає в певну залежність. В залежність від керівників держави, в залежність від певних якихось родинних зв'язків, в залежність від обставин. І в будь-якому випадку, навіть якщо вона не має на меті вчинити той чи інший злочин, вона стає перед певним вибором підписати той документ чи не підписати, дати дозвіл або не дати дозвіл. Має бути чітко зрозуміло взагалі діяльність цієї особи і не повинно бути можливостей зазору для того, щоб або піти на зустріч, або не піти на зустріч тим самим бізнесменам, або розстрочити зобов'язання, або не розстрочити зобов'язання. Має бути чіткий, зрозумілий перелік і порядок дій конкретної особи. Знову ж таки, я за те, щоб ми взагалі змінили взагалі систему податкування, щоб ми перейшли до податку з обороту. І цей податок з обороту, він зрозумілий, прозорий і має стягуватися автоматично. Нам не потрібно просто стільки буде фахівців, стільки спеціалістів. Фіскальні служби, їх повноваження більше зведуться до таких певних IT-технологій, коли це все відслідковується автоматично. І, знову ж таки, податки повинні сплачуватися не підприємствами, а безпосередньо самими людьми, нашими громадянами. І питання сплати податків має ставитися таким чином, щоб людина, сплачуючи податки, вона розуміла, що вона робить, що вона сплачує в певні внески до держави, і вона вправі тоді вимагати в подальшому нормальної роботи правоохоронної системи, нормальної роботи медичних установ, нормальної адекватної роботи закладів освіти. А бо тут, вона тут заплатила гроші за це і має вимагати належної. Абсолютно. Належної підтримки. Є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. Доброго вечора, будь ласка. І вам добрий вечір. Так, ви в прямому ефірі. Доброї ночі. Давайте, якщо ми там в Європу туди-сюди. Почому в Америці 50 штатів і 100 сенаторів? А у нас уже Луганськ, Донецьк і Крим відкинули 21 уже, виходить. Почому не 40, сколько умножить на 2? Они не справляются с обязанностями. Я полгода назад звонила, мне говорят, они не справляются. 30 помощников, потом 20, потом 10. И це все наші з вами гроші йдуть на їхню роботу, яку ми фактично як винаймачі, так? Ми приймаємо народних депутатів, я так зрозумів, що мова йде про них. Ми приймаємо їх на роботу і вже сьогодні, і вчора, і, напевно, завтра обов'язково скажемо, з'явилася інформація, що 5 народних депутатів взагалі в 2017 році не були у Верховній Раді. Так? Якби я не прийшов на роботу, мої колеги, що зараз за кадром не прийшли на роботу, ми б не прийшли, нічого б не сталося. Але лікарі, так, пожежники, люди, від яких залежить життя українців, не прийшли на роботу. Все. І це питання, яке тягнеться, напевно, роками. Ну, по-перше, щодо Сполучених Штатів, кажуть про те, що там є 100 сенаторів, але це в Сенаті. Але ще ж є Конгрес. Ну так, є Конгрес. Да, тому тут дещо некоректно порівнювати по кількості. Що стосується кількості наших взагалі народних депутатів, то в принципі їх кількість більш-менш відповідає представництву. Якщо брати до кількості населення, якщо ми говоримо про 45 мільйонів, на жаль, у нас, я не думаю, що у нас вже є така кількість населення, але в принципі представник один депутат на 100 тисяч населення, це в принципі нормальна, адекватна ситуація представництва. Просто в нас, бачите, в чому проблема. Люди не бачать, не розуміють цього представника. У нас система в черговий раз
ми змінили виборчу систему. Тобто, і коли були останні вибори, фактично була підписана коаліційна угода, відповідно до якої мали би наступні зміни, мали би бути зміни до виборчого законодавства, і ми мали би голосувати за депутатів за відкритими списками. На жаль, ми не побачили змін до закону. А чи фактично, побачимо? Ви знаєте, я мало вірю, тому що це не вигідно в першу чергу тим особам, які зараз знаходяться при владі. Тому їм не цікаво, їм не вигідно. Що стосується взагалі роботи народних депутатів, то в нас вона теж за ці роки, вона в незалежності, вона там дещо стала такою специфічною. Важко вимагати, наприклад, від депутатів нормальної законотворчої діяльності. Тобто, щоб вони готували, писали закони. Не всі депутати є юристами. Ми це прекрасно розуміємо. Це певні такі наші представники. За великим рахунком ми пред'являємо їм претензії, але ж ми ж їх обирали, ми ж за них і голосували. І про те, що там є депутати, які не мають вищої освіти, люди, коли йшли на вибори, вони це розуміли, вони знали, вони розуміли, кого вони туди делегують на представлення своїх інтересів. А тепер ми задаємо питання, чому вони не працюють, чому вони не виконують ті чи інші функції. Ну, вони несуть політичну відповідальність. Потрібно в подальшому не допускати обрання таких депутатів до Верховної Ради. Звичайно, що демократії світові, вони мають там багаторічний досвід, столітній досвід таких демократичних взагалі інститутів. У нас це питання досить таке невелике. Ми 25 років фактично намагаємося певним чином якось зрозуміти взагалі логіку життя світового співтовариства. І звичайно, що в рамках держави це невеликий строк, але ми з вами живемо, і ми від цього страждаємо. Ми живемо зараз, і ми хочемо для того, щоб наші депутати вже стали кращими вже завтра, вже післязавтра. Але вибори відбуваються раз на 4-5 років. Відповідно, ми не можемо собі дозволити. Частина депутатів, вони вже і так не потрапили до парламенту. І, звичайно, що я не знаю, скільки ще треба каденцій, щоб поступово таким еволюційним шляхом все ж таки змінити депутатів і отримати якусь іншу, якість тих всіх обранців. Звичайно, що потрібно просто, в нас немає часу, якщо ми хочемо жити вже нормально сьогодні, в нас немає часу експериментувати. Ми маємо все ж таки з розумом ставитися до обрання. Багато хто скажеться, а на вибори вони, наприклад, і не ходили. А тому ось ми так дивимось. Пане Олеже, на жаль, вже й час програми вичерпався, хоча ще запитань залишилося багато. Ви, як завжди, фахово, вміло розкладаєте все по поличках, як то кажуть. Я дякую вам за розмову, сподіваюся, глядачам вона була цікавою. Неодноразово зустрінемося. Олег Голубенко, політичний експерт, був гостем нашої програми. Час пролетів, як завжди, швидко. Утім, ми ще зустрінемося завтра, 19:20. Будемо підбивати інформаційний підсумок тижня. Тож, запрошую всіх. А поки що зичу всіх гараздів і на добраніч.